Кольори інваспорту захищають баскетболістки з ураженням слуху. Тож питання, хто переможе, навряд чи було актуальним. Для козачки ця гра стала відмінною нагодою здобути чергові очки. За підсумком першого матчу, підопічні Олени Жержарунової взяли гору над харків'янками з рахунком 86-41. Другого дня сюрпризів теж не очікувалось. Господарки впевнено йшли до шостого виграшу в сезоні. І все ж опонентки вразили гравчинь КПУ. Навіть за обмежених можливостей гості витискали максимум у боротьбі з позаминулорічними чемпіонками вищої ліги, вважає Катерина Тихонова. Я дуже вважаю цих дівчат за те, що вони настільки, видно, вони дуже стараються, що вони дуже віддані грі. Це великий плюс, тим більше, що, скажімо так, у них є, да, не особливості, скажімо так. Дівчатки молодці, вони старалися, вони боролись, і нам в деяких моментах теж було складно. На цей двобій козачки отримали завдання грати в максимально простий баскетбол. Зокрема, акцент робився на швидкість. Простой баскетбол полезен тем, что это пас. А пас – это всегда гораздо быстрее, чем когда защитник будет бежать. Введение – это будет дольше, пас – это быстрее. Вот, пожалуйста, в этом отличие. Это быстро. Были пару моментов, которые получились, но не прям так, как хотелось бы. Молодежи надо работать много, все, что я могу сказать. Стосовно баскетболісток основи, вони потроги адаптуються до процесу. Для порівняння візьмемо першу гру козачок у сезоні проти Полтави. Тоді впадала в око певна розгубленість. Кінцева перевага набагато досвідченіших запоріжанок склала лише 13 очок. А вже у повторній зустрічі наступного дня спортсменки КПУ напрацювали солідний відрив плюс 30. Далі було два потужних результати в Дніпрі, де підопічні Олени Жержарунової декласували місцевість дюшор номер 5 91-37 та 72-43. Другу ж гру проти інваспорту команда Олени Жержарунової завершила з результатом 84-52. Це говорить про те, що у них був великий перерив. И они начинают входить в нормальные кондиции, потому что всегда тяжело играть первую игру после отпуска, после прошлого сезона. Мы потихоньку начинаем набирать. Некоторые схемы, некоторые комбинации получаются, иногда можно достучаться, но результатом довольна, качеством игры еще нет. У наступному турі козачка зіграє на виїзді проти команди з дюшор номер 4 з Миколаєва. Матчі відбудуться 10 та 11 листопада. А наразі підопічні Олени Жержарунової очолюють турнірну таблицю другої групи чемпіонату. У запоріжанок 12 очок. На 2 бали відстає колектив «Хаїм» збірна Харківської області. Треті – Вінницькі блискавки. Микита Карпій, Ярослав Кущ, телеканал «Зет».